Леся, українка, вишеньки, черешеньки. Поблискую черешеньки, в листі зелененьким. Черешеньки воблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть. Простягають рученята, та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти, та високо лізти. Раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, яспілі, чого ж би ви так високо виросли на гілі? Ой, того ми так високо виросли на гілі, якби зросли на зесенку, чи то ж би доспіли?